Доброго ранку. На годиннику 7:30. Команда новин вже працює. З вами у студії Юлія Синельченко. Щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворог 4 рази порушував режим припинення вогню. Позиції наших військових були обстріляні поблизу населених пунктів Широкіно, Павлопіль, Красногорівка та Золоте. Крім того, ворог здійснив обстріл зі стрілецької зброї населеного пункту Чермалик на Маріупольському напрямку та обстріляв представників ДСНС України зі складу об'єднаних сил. Внаслідок обстрілів один представник Державної служби з надзвичайних ситуацій отримав поранення. Українських полонених моряків вийшли підтримати медики Харківщини. Акція відбулася вчора біля північного корпусу університету Каразіна. Медики підняли догори сині, жовті та білі картки і утворили фігуру якоря. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги Віктора Забашта, підтримати полонених моряків прийшло 250 медиків з усієї області. Ми прониклися, подивившись ролики з флешмобами нацгвардійців, військових курсантів, і вирішили підтримати. Хлопці повинні почути, що ми про них пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, що ми проти російської агресії в нас в країні. Це основні наші думки. Піднімаємо руки. Нагадаю, у полон українські моряки потрапили наприкінці листопада. У Керченській протоці російські катери протаранили, обстріляли і захопили три українські військові судна, які йшли з Одеси в Маріуполь. Тоді полонили 24 українських військових. Троє з них були поранені. Підконтрольний Росії суд у Сімферополі заарештував моряків. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону. Сьогодні Авдіївка на декілька годин залишиться без світла. Знеструмлення відбудеться через оперативні перемикання. Про це повідомив сайт Авдіївської військово-цивільної адміністрації. Електроенергія у місті буде відсутня з 8 до 9 ранку та з 16 до 17 години. Свій перший матч у 2019 році «Шахтар» програв. Гра відбулася у Туреччині. Рахунок склав 1-4 на користь хорватського «Хайдуку». Наступний контрольний матч на зборах відбудеться 26 січня. На полі українська команда зустрінеться з чемпіоном Азербайджана футбольним клубом «Карабах». І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Середини дня і до його кінця буде йти сніг. Температура повітря складатиме від мінус 5 до мінус 7 градусів. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зустрінемося о 8:00.